На те, що вміють ці собаки, здатен не кожен пес. Прикарпатські рятувальники презентували власну кінологічну службу. Спеціально навчені чотирилапі надзвичайники можуть допомогти людям у скрутних ситуаціях. До прикладу, витягти людину з-під снігової лавини або техногенного завалу, чи посеред лісу віднайти заблукалого туриста. Досвідчені тварини відчувають його запах за кілька кілометрів. Навчити такому собаку нелегко, зате вона добре переносить тривалі і виснажливі пошуки. Якщо до доби нас повідомлять і вона візьме слід, і до доби вона людина ходить. У лісі просто на довгих повідках, 10-20-метрових, ми запускаємо їх. І ми ззаді йдемо колоною там через 100-150 метрів в шерензі, і ми проводимо цей пошук. Окрім трьох чотирилапих стажерів, у штаті рятувальників четверо повноцінних хвостатих пошуковців – німецька та бельгійська вівчарки, ротвейлер та лабрадор. У кожного свій особливий характер та головна спільна на всіх риса – виняткове людинолюбство. Кожна собачка, вона, як і людина, має свій характер, має свої здібності до чогось. Бельгійська вівчарка, вона більш, будемо так говорити, енергічна, вона для пошуку в лісі. Німецька вівчарка, вона робоча, в тому смислі, що вона пошук здійснює більш детально. Ротвейлер, він теж гарний для пошуку, має свої якості. Перед тим, як отримати атестат про кваліфікацію, всі пси-пошуковці проходили спеціальний вишкіл у Міжнародному центрі підготовки на Сумщині. Тепер до роботи готові, навіть отримали форму з Червоним Хрестом. Це свідчить про те, що люди мають це знати. Коли люди побачать таку собаку, вони мають знати, що ця собака їм прийшла надати допомогу, а не лякатися її. І собаки, відповідно, таким чином і навчені. Єдине, чого нині бракує чотирилапим рятівникам – це спеціальні бази розміщення. На її створення, кажуть надзвичайники, піде близько року. А поки хвостаті пошукові мешкають вдома, у кінологів, з якими працюють, та чекають на виїзд за викликом рятувати чиєсь життя.